Над Кримом помітили ракети, після чого пролунали гучні вибухи. А у Підмосков'ї – масштабна диверсія. Росіяни втратили літаки та гелікоптер. Ще один бомбардувальник окупантів впав, розбився під Воронежем. Усі подробиці розповім далі у випуску «Ви на фабриці новин». З вами я, Анастасія Федор. Гучно у Криму на півострові пролунала серія вибухів. Першими про це повідомили місцеві телеграм-канали. Вони посилаються на свідчення очевидців. Звуки вибухів чули поблизу військових аеродромів Бальбек і Кача. А дехто навіть зміг зафільмувати проліт ракет над Кримом у напрямку Севастополя. Давайте подивимось. За попередньою інформацією, приліт стався у військову частину росіян біля села Верхньосадове. На оприлюднених кадрах видно, як здіймається густий чорний стовп диму. Водночас видання «Крим Реалії» повідомляє, що на тому місці розташований запасний командний пункт Чорноморського флоту РФ. Насправді ж це захоплений окупантами запасний командний центр Військово-морських сил України. У мережі проаналізували знімки, зроблені з повітря над військовою частиною під Верхньосадовим. Експерти припускають, що, судячи із масивних антен, там Росія розміщувала в тому числі засоби радіоелектронної боротьби. Так званий губернатор Севастополя Михайло Розважаєв стверджує, що у Верхньосадовому та Качі ППО збила безпілотники. Після чого сталося невелике займання трави. Мовляв, уламки впали на території виноградників, і саме внаслідок їх горіння і видно дим у небі. Втім, ця так звана трава палала упродовж кількох годин. А місцеві жителі бачили карети швидкої допомоги, які мчали на місце інциденту. Імовірно, виноградникам потрібна невідкладна медична допомога. Тим часом у Підмосков'ї диверсанти приготували неприємний сюрприз для російської авіації. Невідомі підірвали на аеродромі Чкаловський два літаки та гелікоптер. Про це повідомила українська розвідка. Операцію провели ще в понеділок. За даними ГУР, на аеродромі, що ретельно охороняється, заклали вибухівку та підірвали літаки Ан-148 і Іл-20, а також вертоліт Мі-28Н. Його окупанти активно використовували для збиття ударних дронів над Московською областю. Далі цитую. Пошкодження літаків не дозволять розраховувати на їх швидке відновлення. У гелікоптера вибухом пошкоджено хвостову частину. Ще один Ан-148, який перебував поруч з іншими на стоянці, отримав незначні ушкодження. Кінець цитати. Українській розвідці додали, що диверсія не на жарт розлютила вищі військові чини РФ, а все тому, що на аеродромі базуються урядові літаки, так звані літаки судного дня та спеціальні літаки-розвідники. Мовляв, через це загарбники активно шукають диверсантів і намагаються приховати наслідки підриву. Але це не всі втрати російської авіації за день. У Воронезькій області розбився бомбардувальник Су-34. Про невдалий політ літака повідомило Міноборони РФ. За його версією, аварія сталася під час навчально-тренувального польоту. На оприлюднених кадрах видно, що Су-34 гепнувся прямо в полі. Російські телеграм-канали пишуть, що бомбардувальник упав поблизу селища Колодязне Каширського району. Літак одразу ж спалахнув, але боєкомплекту в ньому не було. Також Шойгу стверджує, що обійшлося без жертв, буцімто обоє пілотів катапультувались. Фактично, лише за підсумками цих двох інцидентів Росія втратила три літаки та гелікоптер. І це без врахування втрат на фронті. Востаннє таке траплялося у травні. Тоді окупанти впродовж дня не дорахувалися двох літаків і двох гелікоптерів. У Брянській області були знищені Су-34 та Су-35, а також вертольоти Мі-8. Згодом в українських повітряних силах уточнили, що насправді росіяни втратили три гелікоптери, а не два. Усі ці повітряні судна політали на бойове завдання. Їх приземлила ППО. Загарбники тоді повідомляли, що екіпажі вертольотів не вижили. Давайте коротко пригадаємо емоції росіян. Вон ще один б***ть. А чи
Быстро летают. Разговариваю, сушка лежит. Слышь, а быка не уебаешь, наш, МВД России. Он это, курю МВД. Слышь, что, Варя? Блядь, там команду там никто не привез, там, Повертаючись до диверсії, у Підмосков'ї можна зробити висновок, що подібних атак на борти окупантів настільки близько до столиці РФ ми ще не бачили. Як показує досвід, окупанти, ймовірно, захочуть помститися і швидше за все будуть традиційно бити по містах і енергетичній інфраструктурі. Але наші енергетики готові до подібних викликів. Наприклад, енергетики ДТЕК Одеські електромережі допомогли відновити світло на Херсонщині. Фахівцям вдалося відновити роботу високовольтної лінії 150 кВт, щоб подати напругу в першу чергу на об'єкти критичної інфраструктури, водопостачання та водовідведення Херсону. Також вони ввели в роботу підстанцію, яка вийшла з ладу через підтоплення внаслідок підриву окупантами Каховської ГЕС. Працювати довелося в надскладних умовах під звуки вибухів, адже ворог продовжує обстрілювати Херсон з лівого берега Дніпра. Незважаючи на все, фахівці закінчили роботу на 10 днів раніше запланованої дати. У підсумку замінили майже 3 кілометри пошкодженої високовольтної лінії, а зруйновану металеву опору на залізобетонну. Це дало змогу забезпечити херсонців водою. Тож важливо, щоб кожен на своєму місці робив все можливе задля наближення перемоги. На цьому в мене усі новини. Дякую за увагу. Побачимось у наступних випусках.